Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, і ведучий Дмитро Веселець. І сьогодні в нас в гостях правозахисник Олег Цвілий. Вітаю вас. Вітаю, я вас. І перше питання таке буде. От ми ж розуміємо, що в нас в Україні близько 60 тисяч людей, які зараз знаходяться у місцях позбавлення волі. І це дуже багато. І я, очевидно, розумію і пам'ятаю, що там були дуже жахливі умови тримання. Ну, як конкретно і у Житомирському СІЗО, у Київському СІЗО, на Лук'янівці. Але у вас є більш детальна, більш системна інформація з цього приводу щодо того, в яких умовах саме знаходяться оцих 60 тисяч громадян України. Так, умови в українських в'язницях надзвичайно погані, але я хочу зразу заакцентувати увагу, є умови, є відношення. Наприклад, там, де гарні умови, це так візьмемо, наприклад, харківські колонії, установи виконання покарань, там цю красоту всю навели за рахунок знущання над в'язнями. Тобто за те, щоб припинили знущання, люди платили, їхні рідні платили кошти, завозили стройматеріал, завозили туди телевізори, плазми. І в кінці кінців навели там такий шекий блеск, що це вважається начебто показова колонія. Їх завжди вводять для перевірки, для прикладу показують. Але насправді там страшні порушення прав людини відбуваються. Тобто умови і відношення тут мають значення. Вони там навели порядок, значить, предоставили умови і почали знущатися над людьми. Опять же таки, їх використовуючи для арабської праці, тому що в наших підприємствах, ну, в місцях позбавлення волі дуже багато тіньового виробництва і неконтрольованого. І саме збагачуються недоброчесні керівництво, а воно не йде для держави. Ну, йде, звісно, щось там для замилювання очей. А взагалі то... Умови, взагалі умови. Якщо брати більшість просто колонії, СІЗО, тюрем, то от з вашої точки зору, чому саме там настільки погані умови? Може, грошей не виділяють, може, не дозволяють за власний кошт якимось чином там щось робити? Ну, тобто, чому саме? Де... Грошей не виділяють, це так. Завжди пенітенціарна система, вона фінансувалася за остаточним принципом. Мов, тюрма, там злочинці, їм там менше всього потрібно. Ось. Хоча забувають, що тюрма – це зеркало держави. Зеркало суспільства, в якому ми живемо. Так, там, значить, ремонти, можливі ремонти робити. Але ж я ж кажу, що воно все розкрадається до того, як страшна корупція. В місцях позбавлення волі страшнюча корупція. Наприклад, ці умови не змінюються навмисно навіть. От такий ужас, розруха, вона утримується навмисно, вона не бережеться, наприклад, ті будівлі, ті камери, які довірені, значить, з держави, які були, значить, по наслідку там передали, прийшов керівник, от йому там досталося це хазяйство. Він його не буде берегти. Ми недавно були там, наприклад, в Бічанській колонії, там багато, в Бердянській колонії. Самі крівлі, самі фундаменти, вони не зберігаються для того, щоб вони для довготривалої експлуатації були. Тобто воно все там затікає водою, і хоча поправити це невеликі кошти. За цим ніхто не слідкує. Значить, чому навмисно не покращуються умови, я вам скажу, чому навмисно. Тому що... Це також є корупційна складова для, значить, вимагання коштів у людей. Якщо ти не хочеш відбувати там в цьому страшних місцях, то плати кошти, ми тебе переведемо трохи в кращі місця, щоб було порівняння ось таке. Mm-hmm. Те саме, значить, відбувається в СІЗО. Ну, в любе СІЗО, яке ми не візьмемо, є десь кращі камери, є десь гірші камери. Якщо людина фінансово платежоспособна, то її, звісно, закидують
дуже в погані умови і ще підсаджують до якихось там неадекватних людей, і потім якби так примушують людину йти самі, значить, пропонувати взятку, щоб покращити свої умови. Тобто це така практика. А от якщо ми подивимося там на місця утримання тим, кому ще не виповнилося 18 років, тобто там ви були в тих місцях? Яка там ситуація, коли дітей тримають у колоніях? Ну, там трохи краща ситуація. Ну, насправді малолітніх злочинців в рази менше стало, і колонії ці також, значить, позакривались деякі, лишилась там у нас в Кременчуці колонія, Прилуцька закрилася там на Западній Україні. Ну, там умови, ну, воно кругом такі умови, в принципі. Ну, якщо, смотрите, з чим зрівнювати? Якщо брати там ту Кременчуцьку колонію, то ну, там також потрібно ремонти робити, робити і робити. Там десь краще, десь гірше. Наприклад, там ті ж кабінет психолога, він там затікає, каналізація протікає. Ну, тобто... Зрозуміло. А от яка ситуація з тим, от я дуже багато разів чув, що катують у місцях позбавлення волі. І катують саме ті люди, які повинні якимось чином охороняти людей, які знаходяться в містах позбавлення волі. Тобто розкажіть ситуацію, наскільки часто у нас відбуваються от такі неприємні випадки, коли громадяни України, які знаходяться в містах позбавлення волі, придають тортурам. Так, в наш... І, до речі, навіщо це все? Наша країна третя по черзі, по написанням, значить, скарг до Європейського суду з прав людини, по катуванням, про неналежному утримуванню, про неналежні медичні допомозі в місцях позбавлення волі. Катування в нас присутнє, дуже сильно це, ми з цим боремось, воно ніяк не припиняється. Я вам розкажу, практику, не завжди катують самі правоохоронці. Тобто, вони до цього залучають таких же засуджених. Одні засуджені, значить так, під завданням адміністрації примушують, там, значить, дають їм добро катувати інших засуджених. Чому це робиться? Робиться, звісно, для того, щоб комусь там помститися. Це дуже часто виконується замовлення просто зі свободи. А найчастіше це просто для того, щоб вимагання коштів. Все банально, фінансово. Всі хочуть як би, їсти, і цих апетитів тюремщиків наскільки великі, що їм потрібно постійно на цих схемах сидіти, воно десятиліттями, ви розумієте, це нам спадщина, ця вся тюремна система, досталася з Радянського Союзу. Ми 23 роки в незалежній Україні живемо, в нас фактично ми нічого тут не змінилося, ми нічим від Росії там особи не відрізняємося і цю практику не хочуть змінювати, тому що, я ж кажу, з усіх тут сторін, куди не гляньте, тут є заробіток. Я хочу додати, яких саме засуджених найчастіше значить, використовують в катуваннях, це так звані помічники адміністрації. Фактично, це люди, які морально їх засуджують, їх злочини, їхню поведінку, їхній спосіб життя, як звичайні люди, так і самі є арештанти, які, наприклад, от воно, як би казалось, злочинці, да, все темне та все погане, ось, але насправді, якщо там вдаватися в деталі, то в самих арештантів в них є якісь моральні там кодекси, якісь принципи, які, наприклад, вони презирають і всяких різних злочинців, які насильницькі діяння вчиняють, там гвалтують, вбивають, ну, тобто там викрадають людей, аферистів, таких обманщиків. Тобто ці всі люди там не в почоті, скажімо так. Ті, хто наркотики продає. Так, ті, хто наркотиками торгують, там, а зараз такі наркотики, що
рік ти дитині підсунь його, присади його, він через рік уже, то вже все, фізично людина і психологічно, то вже не людина, то вже геть пристаріла якийсь там дідуган. Значить, примушують всі ці насильства, вчиняють ці засуджені, які не в почоті, не в повазі в людей, в звичайних людей, я насильники. Їм дають повноваження. Вони, значить, получається, вони неуютно себе чувствують в арештанське середовище, вони якби чувствують і згоями, їх адміністрація, значить, підтягує до себе, дає їм дубінку в руки і каже, ти там вбивав людей на свободі, грабував, знущався, це твоя професія, значить, те саме роби і тут, і заслужиш ти умовно дострокове звільнення. І саме така практика відбувається, це окрема тема, яку я хотів би в майбутньому там, значить, відслідкувати, проаналізувати і сказати, як оце робиться, іменно цей механізм. Коли адміністрація, значить, достроково випускає цих людей, яким потрібно навпаки там сидіти безвилазно, і вони знову виходять, знову вчиняють ті ж злочини, знову їх повертають до в'язниці, як правило, вони повертаються в ту в'язницю, де вони там уже працювали до цього, скажімо так, помічниками адміністрації, вони далі, тобто їх активістами називають. Активісти, козлами їх називають, шнирями їх називають, в них там дуже багато всяких таких значить, таких, да, і на названні, що, ну, взагалі, я ж кажу, вони, сам от абсурд цього підходу, що самих тих насильників, самих злочинців, яких, ну, яких потрібно карати, ізолювати, їм дають повноваження, значить, знущатися над людьми, в яких там щось людське збереглося. А от ви можете назвати конкретно колонії, от яких за останні 3-4 роки були факти знущання над громадянами України, які знаходяться в містах позбавлення волі? Значить, ну, факти знущання. У нас взагалі країна безкарності. У нас вона називається тільки правова. Взагалі вона тут, у нас страшна безкарність. Ці всі факти не за останні 3 роки, я вам зараз скажу, які, але взагалі ці факти оприлюднюються правозахисниками вже давно. Харківську колонію, що там все показово, все блищить. Там же ж порушуються права людини вплоть до вбивства. Це вже десятиліттями. Десятиліттями про це кричать правозахисники. І ніхто на це не звертає увагу. За останні 3-4 роки я хотів би відмітити такі кричущі випадки. Це ось 62-га колонія, де, опять же, таке колективна відповідальність. Наприклад, один там засуджений, ну, багато ж людей, вони ж там багато таких і невміняємих людей, ви розумієте, і коли хтось щось там вчинить, якийсь проступок, і за це йде колективна відповідальність там на всіх, ну, це неправильно, це ще совдепівські такі методи. 62-го колонія, там стався напад, значить, як то потрапило, то спиртне, по-перше, під спиртним, на якесь там свято, там, значить, ударив засуджений там прапорщика якогось, після чого вели туди маски-шоу, геть всіх забили, і старих, і молодих, і всіх людей забили, знищили весь побут, і все, і ліки позабирали, і людей просто познущались над людьми. Тобто це ж ця колонія Харківська, і в яких ще були випадки? Бердянська колонія, дуже страшна колонія, це Бердянська колонія. Там люди взагалі первоходи, скажімо так. Це люди, які вчинили перший раз злочин невеликої тяжкості. Тобто десь він там чи з п'яткою трави там попався якоюсь там, чи десь такий там телефон украв, да повернувся, збитки він уже, значить, покрив. Були там такі люди, які, значить, в селі теж випив, побив сусіду шоферину, і, опять же, таки він це все компенсував. Люди, які розкаються, визнають свій злочин і компенсують збитки, їм не обов'язково, якщо це не невеликий злочин, потрапляти у в'язницю. Ми, значить, бачимо на практиці, що 77-й колонії – це половина в'язнів, які не повинні були там знаходитись. Мало того, що їх туди привезли, так вони над ними ще знущаються, їм ламають долі. Їм ламають долі на самому початку свого життя, тобто їх принижують, знущаються над ними, фільмують це все на відео, потім
є така база, де людей тримають на цих крючках, щоб, значить, ну, як, щоб вони вже тоді мовчали, нічого не говорили, начебто на них є компромат. Багато хто через це, скажімо так, сідає на цей клейстер, і він вже вчиняє там якийсь там, він вже собі не надлежить, він вже навіть по звільненню, це тут та ж сама тітушка, той же він прийде на якісь акції, десь нападе на якихось активістів, тобто він буде замовно вчиняти там якісь там злочинні дії. Тож те ж саме це голоса і на виборах, скажімо так, це вже люди, і це величезна маса людей. Це все пішло з інституту Харківського, це вся база компромата на людину, вона функціклює від Харкова. Там така практика була. На кожну людину, яка потрапив в місця позбавлення волі, значить, збираються дані, і вони, якщо ти там щось себе потім в майбутньому там став представляти, якимсь там діячом став, то ось тобі вже на тебе компромат, щоб ти нікуди не сунувся. Ну, мені пощастило, що я до Харківської колонії саме не попав. Це ж таки до Житомирської більше, але там дуже жорсткі були умови тримання. Але я знаю, що є у нас така певна категорія таких людей, наприклад, які знаходяться у місцях позбавлення волі пожиттєво. І в інших країнах я знаю, що є така комісія по амністії, тобто їх так якось чимось амністують, вони мають змогу подати якісь документи і вийти на свободу. Чи є шанс у тих, хто знаходиться в нас в Україні на пожиттєвому, все ж таки вийти на свободу? Є якась законодавча база з цього приводу? Є якісь ініціативи з цього приводу? Тобто ці люди мають хоч надію у майбутньому, там, через роки на свободу? У нас юридично ці механізми всі не прописані, вони не працюють. Єдиний механізм, який в нас працює, це, значить, президентська помиловка, скажімо так. Так, вся комісія там создана, і декілька всього людей, прецедентів у нас було, що все-таки були звільнені. А взагалі, це вимога Європейського Союзу, щоб ми створили механізм якийсь, дати якийсь світ в кінці тунеля для довічників. Це потрібно або умовно дострокове якесь там звільнення після 25 років. Тобто який шанс давати потрібно. Взагалі в нас на пожиттєвому сидить дуже багато людей, які теж там не мають сидіти. Я не кажу, що зараз про невинно засуджених, я кажу зараз про не настільки там, скажімо так, наприклад, він вбив одну людину там, або другий, наприклад, там помер в лікарні, там йому вже дали пожиттєво. Тобто за вбивство в нас є стаття до 15 років, можна було б дати набагато менше, а на пожиттєво посадили туди не всіх маньяків, не терористів, не там таких, там багато таких, яких в битові, як кажуть, вбивства трапляються. Ось, і або аварія якась там случилась, і люди туди потрапили. І дуже багато в нас людей, які в нас працював кодекс 60-го щороку, старий, коли заявку з повинною людина потрапляла на довічне позбавлення волі. Ну, взагалі, в тюрму, а на довічне це просто шквал був туди людей. Це коли тебе побили, ти визнав свою вину, ти в суді вже заявляєш, що вину ти визнав, тому що тебе там катували, били. Ніяких доказів, окрім твоєї явки з повинною про злочин, немає в суда, і вони визнають, вони беруть первичні покази і так виносили вирок. Значить, про ці правозахисники ініціювали. Був такий законопроект 2033А, який давав шанс переглянути ось саме такі вироки, коли люди на себе наговорили, їм дали пожиттєве. Але, значить, змінилася влада, цей законопроект просто його визнали як неактуальним. Зараз начебто там вони відкриті до працювання, але далеко ми не прийшли в цьому напрямку. Тобто Європа вимагає, ці нікуди не спішать. А чому не спішать? Тому що я вам скажу, що при перегляді цих справ, це ж всі знали, це ж поліціянти, тоді ще міліція,
ті ж прокурори, ті ж судді, які виносили ці вироки, вони знали, що люди знали, що ці люди не винуваті. Тобто вони сознательно, навмисно там робили собі кар'єру, робили там розкриваємось преступлений. І ці люди зараз тут на високих посадах, і вони, звісно, що їх просто розоблачення вернеться до них, вони будуть постраждають. І тому йде такий шалений спротив. А топкомісія президента, вона за всі роки, скільки людей звільнила від пожиттєвого? 2 чи 3. 2 чи 3 людини, да. За весь період? Да. За весь період незалежності? Так. Ну, тобто фактично не існує механізму. Ні, там тоді ще уповноважена Лутковська сильно настояла на одному майже сліпому, що взагалі людина вже, ну, в неї стан здоров'я такий поганий був, що ось там ще був якийсь випадок. Ну, взагалі довічне без перспективи звільнення це дуже погано. Про це і кажуть нам цивілізовані країни. Ну, будемо думати, буду, верніше, надіятися на те, що якимось чином цю ситуацію виправлять у майбутньому. Да. І, до речі, можливо, навіть ці депутати, які зараз в Верховній Раді. А, до речі, ще один про цікавий законопроект. Він дуже резонансний. І от законопроект щодо воров в законі. І я так розумію, що якщо людина себе назвала вором в законі, він тепер... Згідно цього закону, який, до речі, ще не прийняли, але, я так розумію, хочуть прийняти у найближчий час, він таким чином вже в чомусь винний і він повинен, я так розумію, сісти до тюрми чи як. Ну, тобто, розкажіть детально, більш детально про цей законопроект, що там дискримінаційного і чому такий резонанс у суспільстві щодо цього закону. В нас хоч і презентують, і розповідають, що йдемо шляхом Грузії, начебто взяли цей законопроект, там, з приклад, з Грузії, насправді це все йде з Росії. Тобто вони, цей законопроект, він націлений по російському сценарію. І я там вже... такий закон є? А? Там такий закон є? Так, в Росії такий закон є. Ну дивіться, тут від цей закон, насправді він тут так і називається, начебто про ворів в законі. Насправді там закладені величезні ризики для звичайних людей. Ну скільки в нас ворів в законі? У нас тут своїх там десь 7 слов'янів, і там може там десь, які там вже прижилися, отримали... гражданство українське, ну, до 10 там їх там, ну, у нас немає такої трагедії, як була в Грузії, коли там 450 там ворів, коли вони пройшли, пронизали всю владу, коли це все було настільки вже страшно, що там дійсно це була проблема, там у них було десь близько 450 ворів, і скільки там населення було. В нас же країна не Грузія, в нас же набагато більше, ніж Грузія країна, і якихось там 7 людей, вони тут погоду не строять, ви розумієте? Тобто це законопроект, це політичне рішення, яке направлено, воно то так, інакше би лозунг, да, на боротьбу за злочинністю, але це виходить в нас в практиці, так як ми, я знайомий з цим законопроектом, він там так прописаний, що це просто буде полювання на відьм. Там іде, значить, людину, просто авторитетну людину, або вони можуть визнати людину повищеного кримінального впливу. Ну, ви розумієте? Тобто, під ці... тобто там немає конкретного, немає нічого пункту, конкретного, що людина себе повинна визнати на камеру чи як. Просто якщо людина з точки зору правоохоронців там впливає якимось чином на інших людей, тобто таку людину теж по цьому закону можуть посадити, ну, до в'язниці. Правильно я розумію? Я наприклад, людина приходить в поліцію і каже, я там вчинив там крадіжку, наприклад. Я пишу явку з повинною. Ніде більш ніяких доказів він доказати не може. Що з ним робити? Це ж опять-таки, ми як у тому кодекс 60-го повертаємося. Тобто в нас кримінальна вся юрисдикція, вона ж построєна так, що ми потрібно не тільки, значить, людина під якимось там може себе оговорити, правильно? Потрібно перепровірити, може в нього є мотиви, може він... значить, уклоняється від більш тяжкого злочину, коли про себе кажуть. Тобто, одного, його змушує одного взяти якісь визнання недостатньо. Злочин. В даний випадок, коли вони кажуть, що от зараз він скаже тут на камеру, вор він чи не вор, і це стане доказовою базою. Ну,
Ну, опять же таки, що це за доказова база? По-інше, я ж кажу, що це наскільки це неефективно, якщо вони саме злодії будуть уникати відповідальності, тому що їх ніхто не примушує відповідати на камеру, злодій він чи не злодій. Він може просто промовчати, ви розумієте? Це буде бездіяти. Сама загроза тут не для ворів, скажімо так, злочинців, а для іменно людей, для інших людей, які мають авторитет. От, наприклад, я маю авторитет серед ув'язнених, так? От я там, люди до мене звертаються за допомогою, саме до мене, тому що знають, що я не, там, не придам, я нікуди там не, інформацію не використаю якось. Тобто є довіра, є авторитет. Тобто можна сказати, що я також, я й підпаду під ці всі закони, під цей закон, який вони пропихують. Саме я в зоні ризику. І не тільки я, і багато других інших журналістів, яких безпідставно звинувачують, що вони там проплачені криміналітетом. Дуже багато людей, значить, правозахисників, журналістів, які борються за права людини, і саме їм клеймо цепляють, що вони проплачені кримінальними авторитетами якимись, ви розумієте? Тобто це практика така, це вже в них, вони самі сміються, що от такий абсурд, а він лізе, скажімо так, і люди вірять в це, ті, хто не в темі. От так взяли, облили грязю людей. Тобто це саме буде з цим законопроектом, він точно так же буде реалізовуватись. Любу людину, вони назвуть, ти член цього спільноти цієї, вони її посадять там на невизначений термін в СІЗО, в ті умови, будуть відкладувати суди і в цей час шантажувати, там, потім, давай да, там на щось продавай, давай нам занось, і ви повертаєшся на свободу. Це іменно зроблено, робиться ще один механізм переслідування людей і, опять же таки, вимагання коштів. Це дуже страшний законопроект. А якщо взяти на ряду, що цей законопроект... Ще є ряд законопроєктів, таких, наприклад, як напад на промедіа, вони зараз там законопроєкти роблять про дезінформацію законопроєкт. Значить, у нас Національна гвардія і так має повноваження Збройних сил, їм вже повисили, вони зараз можуть виконувати функції перевіряючих там на свободі, вони патрулюють, там перевіряють документи. Точно так же, я ж кажу, тут ще один створюється механізм, можна збирати персональні дані, закон про дезінформацію дозволяє збирати персональні дані про будь-яку людину, навіть до якої немає підстав вважати, що вона недоброчесна. Ну, тобто, так, на всякий случай, база проти всіх, ось така, ви розумієте, таке ГБшне виходить. Тобто цей закон про дезінформацію, закон про медіа, коли, значить, любого можуть журналіста назвати брехуном, обложити його там, значить, штрафами або позбавити волі. Ну, я приклад приведу, наприклад, по Бердянській колонії. Там випадки ці знущання, вони проходять десятиліттями. У мене вже такий перелік цих людей, які просто звертаються до нас, до допомоги, ті, хто відбули покарання, і батьки ці всі, ну ви розумієте, ну це, ну є докази є. Ми завели кримінальні справи, вони там рік в тому ДБР і Мелітопольському щось розслідували, потім в кінці кінців взяли, закрили справу. Тобто ворон ворону, як кажуть, око не виклює, там рука руку миє, і вони в нашій країні, де кругова порука, де корупція поглинула всі правоохоронні органи, довести щось це неможливо. Ось ми всі з усіх сторін кричимо, доказуємо ці факти, їх оприлюднюємо. ДБР закрило справу, і ось ми вже, виходить, значить, все, що ми наговорювали, ми робили наклад на доброчесних службовців. Ви розумієте? Тобто нас вже можна притягнути до цієї відповідальності. Хоча це ж неправда. Ми ж навпаки викриваємо це все, ми боремося з цим всім. Ну, до речі, мабуть, законопроект про викривачів, може, якимось чином вам допоможе з цього приводу, який нещодавно прийняли
Але все ж таки, якщо ми повернемося до пенітенціарної системи, ну ми ж розуміємо, що ця система повинна якимось чином впливати на людей, щоб вони потім не порушували закон. Але рецидивістів в нас ну, дуже великий процент, якщо я не помиляюсь, десь 2/3 людей після першого разу повертаються до тюрми і другий, і третій, і четвертий раз. Ну, тобто ми розуміємо, що коефіцієнт, як кажуть, повернення, коефіцієнт повернення дуже великий, і це ненормально. Чому саме так сталося? Можливо, реформ якихось не вистачає цій системі, чи як? І відбувається, в принципі, в пенітенціарній системі хоч якісь реформи. Тобто ми ж розуміємо, що ну, ситуація ненормальна. Процент дуже великий. В даний момент наші пенітенціарні заклади – це кузниця злочинців, це школа, скажімо так, злочинців. Вони не виправляють, вони навпаки. Людина, коли туди попадає за якийсь злочин і дивиться, як там вчиняють з ним, тобто в нього пропадає повага до закону. Тобто він бачить, що закон, значить, виконується ізбрано, скажімо так, в його випадку до нього застосували закон, коли порушують закон до нього, то, значить, закон не застосовують. Тобто вони бачать, що це не правова держава, це якась одностороння тут така фікція. Ні, до речі, я тут хочу просто наголосити, дуже цікаве от питання, тому що коли от ці 60 тисяч людей, які зараз знаходяться у тюрмах, і ті сотні тисяч, які пройшли через тюрми, ми ж розуміємо, що вони кожен день бачать телевізор, кожен день бачать цих депутатів, прем'єр-міністрів, міністрів. Цих всіх людей, які собі по мільйону, по півмільйона премії виписують. Ми бачимо вбивць, які фактично покриває Генеральна прокуратура, і нічого не приходить. Тобто, ну, дійсно, люди, які знаходяться в містах позбавлення волі, я там був, я себе можу поставити на їх місце, ну, це ну, дуже несправедливо. І дійсно, у них конкретно, а чому їм можна, так, а чому нас конкретно притягли, так, це, а їх не притягли. Це дуже озлоблює, і люди, значить, по звільненню, не бачать сенсу жити чесно і поважати закон. Тим більше, що їх ніхто не жде. Їм з цим з вовчим квитком, і за те, що вони колишні засуджені, їм там значить, трудоустроїться, це крайне нереально, скажімо так, по-перше. По-друге, ну, в місцях позбавлення попадають волі фактично ті люди, які соціально, скажімо так, занедбання, яких виштовхнула на злочин, значить, недостатнє фінансування. Ну, в більшості випадків це побут, тобто це побут, алкоголь, так, це якісь дрібні хуйганства. Або крадіжки, бо людям треба за що жити, у когось там сім'ї, дуже ж багато таких людей, які просто за те, щоб сім'ю там утримати, йдуть там на якісь там ці злочини і потім попадають. І так те ж саме цей круговорот по звільненню. Їм ніхто не зустрічає. Я кажу, що нам потрібен, значить, брати досвід європейський, коли дешевше допомагати цим людям по звільненню стати, значить, добропорядними людьми, чим потім поглинати ці всі наслідки. Людина, яка звільняється, в неї здоров'я, ну, медицинська допомога в місцях позбавлення волі – це все. Людина там же ж не тільки втрачає роки, вона втрачає своє здоров'я. Вона по звільненню, значить, їй потрібно першим чергом хоча б діагностику зробити. Ми знаємо, скільки стоїть зараз там ці МРТ, всякі різні обход по лікарям, де набрати ці тисячі. Потім їм потрібно всім документи, значить, розробити, бо як часто в нас документи навіть не губляться, не самі люди гублять, а вони губляться десь там слідчий загубив, десь там в судах, десь там хтось там використав ці всі документи, людина вже звільняється без документів, з поганим здоров'ям, як правило, в них з житлом проблеми. І якщо людині цій не дати допомогу, якщо не протягнути руку, щоб вона більше не стала вчиняти злочини, ставати там наркоманом, оце, в цю безнадьогу всю ниряти, то ну, їм виходу не залишається, як знову йти на цей рецидив. Ось. І що саме, держава все це знає, ніхто ж не веде цю статистику.
А чому реформи, яких, верніше, а роблять реформи якісь пенітенціарні системи? Значить, ну, чи там після... просто виділили грошей, розпилили і все? Та ніякі реформи не робляться. Були надії, оце при минулій владі, там був такий адекватний, прийшов Денис Чернишов, заступником міністра. Я бачив, що він, його світлі намагання щось зробити, але його більше там блокували. Потім назначили на посади Крикушенка, саме страшних тих катів, садистів цих, НКВДшних морд, на яких правозахисники роками вже кричать, що це не люди, їх взагалі потрібно, вони професійно деформовані, їх потрібно лікувати там, психологічно, а не їх назначати на самі керівні посади. Тобто, а вони зараз теж при владі? Ні, зараз вони, вся ця влада минула, разом з Чернишом, з Киркушенком, вони вже, їх немає. Прийшла нова влада. У нас міністр юстиції тепер у нас вже малюська, профільний міністр Василик, значить, керівну посаду Державної кримінально-виконавчої служби виграв через конкурс Василь Коробко, але наскільки мені відомо, що йому також не дають, блокують його працю, він йому там виживають, в них іде якийсь конфлікт. Що стосовно Василика, я вже не бачу перспективи в надії на нього, тому що при ньому він прийшов на посаду і він не припинив, значить, самі страшні порушення, скажімо так, я вже не кажу про в'язню, порушення правозахисників. Значить, іде банальне, уже довготривале недопуск перевіряючих значить, в лиці там, помічників народних депутатів, правозахисників, журналістів, членів громадських рад до місць несвободи. Тобто, законодавчо їм право надано, навіть при минулій владі ми могли ходити, моніторити, фіксувати, оприлюднювати порушення прав людини, то при цій владі тупо нікого не пускають, і Василий каже, що тюрма – це не прохідний двор. Тобто він уже, значить, узаконює порушення… А яким чином можна узаконити порушення закону? Ну ігнорує. Його за це потрібно, за те, що він… Є дія, є бездіяльність. Він просто бездіє. Тобто навмисно, я вважаю, що він бездіє. І це також потрібно, в нас просто не прописані ні в кого ніякі відповідальності. Ми надаємо, ми наймаємо чиновника держава за кошти народні. І цей чиновник, ми його туди тільки пустили, як того козла в огород, а потім вигнати звідти його неможливо фактично. Він уже там безкарно собі керує, що хоче робить. Значить, збагачується незаконно, і це все безвідповідально. Зрозуміло. А от ви ж ситуацію контролюєте. На протязі 10 років от, були хоч якісь реформи, хоч якісь зміни в пенітенціарній системі? Ну, якщо зважати з позитивних змін, це в 2014 році, це на гребні, скажімо так, революція, на гребні там змін, дозволили, значить, відкрили трохи систему і дозволили, значить, моніторити туди правозахисникам, заходити конкретно в місця позбавлення волі і там все фіксувати і знімати, ви розумієте? Це я вважаю це проривом. Але зараз змінилася влада і цей прорив уже все, якби... Вони вже ініціюють законопроект, щоб позбавити цього права. Тобто, вже звуження йде прав. А це ж теж неможливо. А це реформи? Це не реформи. Це, може, визнаю саме такий позитивний момент. Стосовно, наприклад, там телефонного зв'язку, мобільного цього, інтернет-зв'язку, ну, опять же таки, це все... Воно на бумазі начебто є, а практично воно не виконується. В тих же комп'ютерних залах, ну... Ні, я знаю, що в СІЗО ні про які телефони, ні про які інтернети, все заборонено. Ну, все заборонено, воно тільки на посілках. І там ніяких комп'ютерних класів, там зовсім нічого. Ні, вони є ті формально, там в комп'ютерний класі є, але ними ніхто не... Ну, коли відеозв'язок з судом, так. Але це зв'язок з судом, але реально немає. І ми ж розуміємо, що
людина, яка потрапляє у СІЗО, тобто в неї ще немає вироку, вона ще не офіційно злочинець, і все, він попав в таку ситуацію, ця людина попала в таку ситуацію, що він повністю відірваний від соціального світу. Тобто його тепер оточення – це співкамерники, і все. Ну, тобто йде така десоціалізація людини, і фактично, якщо ще ми будемо бачити таку ситуацію, то людина ще більше і більше йде саме до злочинного світу, саме з цього приводу, тому що просто немає зв'язку навіть в багатьох випадках з нормальними соціальними зв'язками, щоб їх підтримувати, ті, які були. А ті люди, які туди попадають, у них вони і так не досить сильні, а там вони просто рвуться. І це фактично призводить до того, що потім, коли людина виходить, ну, дуже мало випадків, коли в неї залишаються такі соціальні зв'язки. Так, і людина деградує взагалі. Буквально, якщо... це все, я ж говорю, це все ще практика Радянського Союзу. Це коли потрібно було закрити, обірвати твої всі соціальні зв'язки, зробити тобі там невиносимі условия. І в таких умовах людина повинна була страждати. Тобто, і ця практика існує до цих пір. Наприклад, чому людина... Ми ж знаємо, що знання – це, наоборот, це добре. Це людина, якщо освічена, вона і в неї відношення до злочинів зовсім інше. Вона не буде вчиняти ці злочини, якщо людина освічена. Чому, наприклад, забороняється там... не практикується, воно для галочки, начебто там йде людина, щось там в школи, якісь там вечірні є, ну потрібно не тільки школу, потрібно самоосвітою дозволити людям займатися, як тут же якраз тим більше є можливості, через інтернет цим все можна займатися, ті ж самі газети, от в Харківській колонії до цих пір газети вирізають статті, якщо там якась стаття йде про пропова людина, оце закон і обов'язок, якийсь такий там перелік газет, які дозволяють виписувати, не то, що дозволяють, їх примушують виписувати в'язнів з тих копійок, що вони там заробляють на остатки. Просто якщо в цій газеті якась стаття, її виріжуть, ви розумієте? Тобто людину держуть навпаки в такому коконі, щоб вона деградувала. І ось цей... Тут у нас йде розвиток, йде якась еволюція, якісь політичні там зміни йдуть. Люди, ну, взагалі, життя змінюється. Там же ж тебе консервують і оце таке, і забивають, ти звільняється людина, ну, що звір, ви розумієте? Звір тупий, без соціальних зв'язків, деградований, обозльонний на все. І що вони хочуть від цього людину? А він, а ви ж його нікуди не дінете, він в будь-якому випадку буде з вами їздити в транспорті, десь в ліфті ви будете з ним стикатися. Я ж кажу, там багато занедбаних людей, над якими потрібно працювати. Якщо ви його там зачинили, замурували, і потім що ви хочете? Щоб він, ну що, ви монстра, ви до себе монстра, ви ще небезпечного злочинця ви звільняєте. Тобто вирощують монстрів, по суті, в цій системі. Оце зараз, значить, нове Міністерство юстиції, я знаю, до кого вони прислухалися, вони почали працювати над цією тематикою рецидиву. Але ж перш за все, я ж кажу, що тут потрібно ще рецидив, дуже важливо проаналізувати рецидив цих помічників адміністрації. Саме оцим злочинцям, які повинні дійсно страждати, усвідомлювати свої злочини. Дітей гвалтують, ну ви розумієте, малолітніх там жінок нападають. Ну це страшні речі, ну раді якихось там... своїх збочених там цих або невеликих грошей, саме цих людей умовно достроково звільняють. Їм кажуть, що вони виправилися. І оце йде декілька раз. Я можу і прізвище, мене дуже сильно, я б зараз озвучу одне прізвище. Є такий Шаповалов, його знають як Шульц. Це людина дуже жорстока, який вбивав, забивав людей в тих 25-й колонії. Він знову звільнився, по звільненню йому керівник поставив деунексію машину, теж, думаєте, за які заслуги? За те, що він там вибивав гроші з людей, за те, що він приховував там злочини керівництва, за те, що він дав розбагатіти цьому хірному,
і всіх його там команді. Йому дали цю Нексі. Накірний – це хто? Це колишній керівник 25-ї колонії. Його відправили з почестями на пенсію тільки після того, коли вже в другий раз Європейський комітет запобігання катувань наголосив, що ви там щось робіть з цим безпреділом, що у вас там твориться в цьому Харкові. І то, я ж кажу, його не покарали, його просто відправили на пенсію, де ще й з почестями, розумієте? Ось така в нас... Ну, я буду мати надію на те, що ситуація все ж таки буде якимось чином звінюватися. Я впевнений, що комунікація з тими, хто зараз прийшов, вона може пришвидшити ці процеси. І логічно, щоб не допустити цих, по суті, порушення прав людини у нас у майбутньому. І хоча б звести до мінімуму це все. Я дякую вам, що прийшли до нас у програму. У нас сьогодні в гостях був Олег Цвіли, це правозахисник, це була програма «Без протоколу». З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!